Втілити мрію військового. Спілка волонтерів Прикарпаття організувала збір коштів у пам'ять про загиблого Віталія Дзібія. Гроші необхідні на пікапи для його побратимів. Історію героя та небайдужих людей розкаже Вікторія Резун. Життя Віталія обірвалося 6 серпня цього року. Він загинув, захищаючи батьківщину. Зброю до рук Віталій взяв після початку повномасштабного вторгнення, а до того, починаючи з 2014-го, активно волонтерив. Останнім часом, працюючи в спілці, Віталік завжди повторював фразу про те, що він повинен поїхати на фронт, хлопцям потрібна його допомога уже в іншому ключі. І дуже складно для нас, родини, прийняв рішення піти. Збір коштів на такі необхідні автівки для побратимів військовий ініціював одразу, як тільки приїхав додому з фронту. Чим більше автомобілів, тим краще, оскільки багато йти їм потрібно, великий кілометраж треба проходити пішки. І тому автомобілі, які в них були, якісь поламались, якісь просто вони були знищені ворогом. По допомогу до Віталія зверталися з різних підрозділів, адже знали, в біді він не залишить. Коли щось треба комусь, він знав, до кого звернутися, в кого щось запитати, попросити, щоб допомогти хлопцям. Під час волонтерства він неодноразово ризикував власним життям, розповідає напарник Віталія Ігор. А все для того, щоб якомога більше допомогти людям. Одного разу ми вже приїхали на схід, полягали спати і почались прильоти. І всі почали, що робити, куди втікати. А Віталій каже, куди втікати, будемо розбігатися, нас не знайдуть. Він постійно старався всім допомогти, розрадити, щось підказати. На автівки зібрали вже 155 тисяч, та це лише початок, адже волонтери планують зібрати 1 мільйон гривень.